Агентка Кремля у Львові. Працівники СБУ в лавах прикордонників виявили жінку, що агітувала за створення Львівської народної республіки і закликала підтримувати руський мір. Військовослужбовиця була адміністраторкою і модераторкою антиукраїнських спільнот, створювала їх у найпопулярніших соцмережах. В СБУ розповіли, на слід прикордонниці вийшли давно, бо вона не приховувала свого справжнього імені, нічого не заперечувала і під час допиту. Якої направленості вказані спільноти? Проти нашої влади, проти війни, проти АТО, за союз з Росією. За фактом агітації влаштувати Львівську народну республіку правоохоронці порушили карну справу та після допиту жінку відпустили. Мовляв, для її затримання не назбирали ще досить доказів. Навіть вилучений комп'ютер із листуванням із координаторами з Росії не є достатньою підставою. Кожна людина, згідно нашої Конституції, має право на іншу думку. Не обов'язково, щоб вона була така. Якихось різких заходів ми не вживали і не будемо, поки не отримаємо, звичайно, акт експертизи. Після проведення експертизи буде прийнято рішення, чи пред'являти її звинувачення, чи її арестовувати. Тим часом у прикордонній службі, де працювала жінка, жодних експертиз чекати не стали. Після інциденту працівницю звільнили, але коментувати нічого не стали. Повідомили лише, що жінка очолювала один із підрозділів їхнього відомства.